Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Правосуддя АК-47. У Кропивницькому серед білого дня розстріляли адвоката. Кому він перейшов дорогу? Євробляхи з машини водіям легше. В Україні набули чинності штрафи за авто без української реєстрації. Скільки доведеться заплатити? Дональд Трамп скасував візит до Данії, бо там не захотіли продати Америці Гренландію. Чому Копенгагену тепер не до жартів? Верховна Рада ще не запрацювала, а там уже торгуються за портфелі. Йдеться про розподіл посад у комітетах. Цьому було присвячено ранкове засідання підготовчої парламентської групи. Чи ефективними були депутатські дискусії, знає Юлія Жешко. Засідання підготовчих парламентських груп уже втретє відбувається без камер, тож журналістам доводиться, як то кажуть, ловити народних депутатів просто на вході до приміщення Верховної Ради. На порядку денному другий тиждень одні ті самі питання. Зранку вирішували організаційні, ними опікується друга підготовча підгрупа. Та найпалкіші дискусії виникли під час роботи першої підгрупи при розподілі керівних посад у майбутніх парламентських комітетах. Керівник, голова комітету, перший заступник, секретар і як мінімум два заступника комітету, оцих п'ять посад з кожного комітету повинні бути розподілені відповідно до квот. Ми почали цю дискусію. Ця дискусія ще більш складніша, ніж входження в комітетів, тому що кожен себе бачить на посаді як мінімум першого керівника. За словами представників опозиції, у фракції «Слуга народу» переоцінюють свої квоти і претендують на те, що їм не має належати. Про це висловився народний депутат від партії «Опозиційна платформа за життя» Сергій Льовочкін. Він поставив під сумнів схему розрахунків, за якою «Слуга народу» визначає кількість своїх представників. Ви знайшли таку формулу для розрахунків. Значить, всі абсолютно посади в сфері впливу в комітетах беруться за 100%. Тобто, тотожнюється посада голови бюджетного комітету і секретаря в комітеті по спорту. Вони абсолютно однакові. І далі починається розподіл. Більший собі бере краще. Таким чином залишаються заступники, залишаються секретарі для опозиції, а голови комітетів, в тому числі контрольних комітетів, в тому числі комітету по Донбасу, в тому числі комітету по свободі слова, по регламенту, всі ці питання залишаються в сфері влади. Ми як опозиція зацікавлені в простих речах. В справедливому розподілі сфер впливу. Ми вважаємо, що контрольні функції в цих питаннях мають належати опозиції, влада бачить по-іншому. До речі, партія більшості планує взяти керівні посади в 21 комітеті із 23. А в опозиції наголошують, 60% квот «Слуги народу» – це значно менше. Саме тому процес наповнення комітетів триває вже другий тиждень. Окрім того, виникають проблеми із дотриманням порядку денного. Я пока не называю это катастрофой, я готовлюсь это сказать через несколько дней, но пока суть примерно такая. Для начала забыли Донецк и Луганск вообще включить в комитеты, слава богу, я выступил, вернули. Вот что касается того, что отдадут оппозиции и что заберет власть, похоже на то, что они пошли замечательным путем Петра Алексеевича Порошенко. То есть я думаю, что они предложат, как я понял, всей оппозиции вместе два комитета, а вы там грызитесь между собой. Але є й такі політсили, які мають меншість у парламенті. Зокрема, у партії ЄС претендують на керівні посади аж у 4 комітетах. Ми вважаємо, що в галузі європейської інтеграції ми маємо дуже серйозних фахівців. Ми вважаємо, що у галузі зовнішньої політики, закордонних справ ми теж маємо серйозних фахівців. Очевидно, з питань економічних, бюджетних ми так само маємо серйозних фахівців. Тому це ті основні і пріоритетні напрямки, в яких ми пропонуємо по кілька наших представників. Натомість у партії «Слуга народу» запевняють, діють за законом. І їхнім розрахункам можна вірити. А от щодо оперативності переговорів, мають сумніви. Тут не буває такого, що комусь щось віддали. Тут є перемовини щодо тих чи інших позицій, які будуть запропоновані іншим політичним силам. Ми вважаємо, що згідно пропорції 60% це керівних позицій в комітетах мають відійти політичні партії «Слуга народу». Але зараз триває цей процес. Поки що йдуть консультації з колегами. Я не впевнений, що сьогодні ми зможемо завершити цей процес.
Ми працюємо над цим питанням і над іншими питаннями порядку денного. До того ж, у партії влади наголошують, керівними посадами вважають не лише голів комітетів, а й заступників і секретарів. Також додають, деякі політичні сили досі не надали своїх пропозицій і прізвищ представників, які претендують на крісло керівника. Наша політична сила направила офіційне пропозиція участі в руководстві, подчеркиваю, в руководстве, а именно на должности председателей комитетов, в трех комитетах, которые нам и положено согласно закону про регламент и закону про комитеты Верховной Рады Украины. Сегодня мы слышим много фамилий на те или другие комитеты. Мы однозначно понимаем и принимаем, что, скорее всего, спикером будет как раз Дмитрий Разумков, Руслан Остафьевичук будет первым вице-спикером, это уже как бы понятно. Все остальное сьогодні это предмет договоренності, обсуждення. Та не лише суперечками запам'яталося сьогоднішнє підготовче засідання. Деяких компромісів таки дійшли. Зокрема, фракція більшості погоджує претендента на посаду віце-спікера парламенту. Ним може бути представник партії «Опозиційна платформа за життя». За нас проголосувала найбільша кількість голосів виборців після партії і фракції «Слуги народу». Тому абсолютно логічно, що саме наш представник має бути в президії Верховної Ради як представник опозиції. Треба працювати динамічніше, і саме про це була наша пропозиція на початку засідання. Почати роботу Верховної Ради 20 серпня. Тому що треба приймати закони, необхідні з економічних питань, і насамперед закони, які просувають Мінський процес і наближають нашу державу до миру. Замість цього зараз продовжуються торги, влада ділить владу між собою, все це не дуже цікаво. Хоча у питанні наповнення комітетів згоди знов не дійшли, одноголосно вирішили закрити цю тему до урочистого засідання Верховної Ради. Тож, щоб не затягувати час, нардепи зберуться у складі обох підготовчих груп уже завтра об 11:30. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Формування нової соцполітики та встановлення миру на Донбасі. Такими мають стати перші рішення нового складу Верховної Ради, на думку співголови опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойко. Він переконаний, що парламент повинен активніше втручатися у вирішення проблем, які найбільше турбують громадян, і не повторювати політики попередньої влади. Ми настаивать будемо на тому, що парламент більш активно вмішувався процессы, в первую очередь, связанные с урегулированием войны на Востоке и решал вопросы, которые волнуют людей. И мы будем на этом настаивать, потому что та антинародная и лживая политика, которая была до этого, и которая привела к обнищанию людей, она уничтожила и парламент, и предыдущее правительство. И надо вообще посмотреть вот этому составу парламента, оглянуться на своих попередников, как то кажут, и посмотреть, что они натворили, не повторять этих ошибок. Мы со своей стороны будем настаивать на том, чтобы и бюджеты, и социальная поддержка были честными и ориентированными на общество, на людей, а не для отдельной какой-то касты неприкасаемых в стране. В Україні сьогодні вшановували пам'ять правоохоронців, які загинули на бойовому посту. Лише цього року пам'ятну дошку на меморіалі полеглим працівникам органів внутрішніх справ поповнили 13 нових прізвищ. Ірина Баглай продовжить. Вони не стримують сліз. Маленькій Нікольщині виповнилося 2 роки, коли її батько, заступник командира роти патрульної поліції Дмитро Кірієнко, загинув у мирній Україні під час стрілянини біля Харківської міськради. Дима выехал со своими ребятами и хотел уговорить его, чтобы он сдался. Но он начал в него стрелять. 3 пули, и ребенка не стало. Від початку року на дошках меморіалу увічнення пам'яті загиблим правоохоронцям викорбовано 13 нових прізвищ. За роки незалежності нашої держави під час виконання службових обов'язків загинув 1671 правоохоронець. З початку проведення антитерористичної операції на сході України 455. Вічна пам'ять та слава правоохоронцям, які в критичний момент життя не злякалися, не схибили, не зрадили присяги. Пропоную від сьогодні започаткувати традицію. Щороку, 22 серпня, запалювати свічку пам'яті.
Із таким закликом до присутніх на вшануванні пам'яті загиблих звернувся син полеглого у 14-му році бійця батальйону спецпризначення «Донбас» Василя Єфіменка Олександр. Його батько змінив кар'єру в столичній IT-компанії на окопи. Все почалося, він тільки одразу пішов. Він нікому не казав, він в тайні поїхав, тільки мені сказав і все. У липні 14-го на підступах до Горлівки Василь потрапив у ворожу засідку. Через численні поранення лікарям не вдалося врятувати його життя. До дня його смерті я з ним розмовляв по телефону. Він сказав, що буде добре, коли приїдемо, то підемо кудись прогуляємось. Олександр вирішив на честь батька продовжити його справу. Нині він курсант Академії Нацполіції. Мріє про миротворчу місію, де б зміг набути досвіду. Є і більш амбітна мета. Моя мета – стати політичним діячем та піти президентом України. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Резонансне вбивство у Кропивницькому. Серед білого дня біля СІЗО розстріляли двох чоловіків. Один помер на місці. В області оголосили план перехоплення. Подробиці з'ясовували мої колеги. Це вулиця Куроп'ятникова у Кропивницькому. Тут, у невеличкому літньому кафе, що неподалік від входу до СІЗО, пролунала автоматна черга. Цілили у двох чоловіків. Один із них помер на місці, іншому вдалося вижити. Його з вогнепальними пораненнями доправили до лікарні. На місці події весь день працювали слідчі. У правоохоронців навіть є фотомашини, на якій приїхали нападники. Це ВАЗ-2109 червоного кольору. В області оголосили план перехоплення. Подробиці нападу у поліції не розголошують. Ми підтверджуємо факт скоєння вбивства. На теперішній час на місці пригоди працює слідчо-оперативна група. Деталі за цим фактом ми повідомимо журналістам згодом. Загиблий Олександр Іванов. Раніше працював у правоохоронних органах, очолював слідче управління. Із 2011-го перейшов на адвокатську роботу. Перед нападом у СІЗО відвідував свого клієнта. З ним дуже було приємно виїжджати на місця происшествия, розслідувати преступлення. Тобто, к його указанням, які він давав, я додати нічого не мог. Ну, як друг, він взагалі був, це, ну... 54-літній Андранік Мартиросян поранений. Зараз він у лікарні, його вже прооперували. Це не перший інцидент, що стався з ним цього року. У квітні поруч із його квартирою підірвали вибухівку. Поступив з вогнепальним пораненням правої верхньої кінцівки, тяжким, з ушкодженням структур життєво важливих. От, проведено оперативне лікування, зараз знаходиться вже в палаті, в свідомості. От прогноз для життя на даний момент благоприємний. Також відомо, що поранений є батьком Арсена Мартиросяна, який зараз перебуває в СІЗО. У листопаді 2016-го він біля нічного клубу розстріляв двох чоловіків. Один із них помер. Затримали Арсена лише через 2 роки. Чи пов'язані ці справи, має встановити слідство. Іван Ілліна, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал «Інтер». Неспокійно і на харківському ринку Барабашово. Адміністрація заявляє про спроби рейдерського захоплення. Що зараз відбувається у місті, хто стоїть за атаками, дивіться у сюжеті. Люди з плакатами і поруч чоловіки в камуфляжі. Таку картину все частіше можна побачити на найбільшому ринку Харкова – торговельному центрі Барабашово. Головна тема протестів – оренда та земля. І ось останній випадок. Підприємці, яким за несплату відключили електрику, намагаються самовільно, без дозволів, підключитися до мережі. У мене є документи на моїй базі. Ви скажіть, хто мені його відключив? На якому магазині? Хто мені відключив мережі? Вопрос о електроенергії. Такі конфлікти, кажуть в адміністрації, створюються штучно. Невдоволених з півтора десятка. Їхні вимоги постійно змінюються. І за стіл перемовин сідати вони відмовляються. А вчора на сесії міськради депутати зненацька, без підготовки в комісіях, проголосували за створення нового комунального підприємства, яке буде опікуватися роботою ринку. І ось як це пояснив міський голова. І ми зробимо так, що ті земельні участки, які були в комунальній власності, і використовується Барабашова не по назначенню, ну, не по призначенню, будуть передані в комунальну власність і будемо заключати договори з підприємствами. Насправді ж мета створення такого підприємства більше політична, кажуть в Харківському антикорупційному центрі. Бо у місті комунальних ринків немає. Їх давно передали в приватні руки, щоб позбутися збитків. Він пояснив своє бачення, що він просто створює це комунальне підприємство з метою, щоб якимось чином за рахунок цього комунального підприємства зайняти більш сильні позиції у цьому конфлікті, який зараз розгортається.
Але питання в тому, що не створюється комунальне підприємство, тому що так захотів мер. Комунальне підприємство має створюватись для чого? Для задоволення потреб територіальної громади або для того, щоб генерувати для бюджету прибутки. А яким чином буде генерувати для бюджету прибутки от вчора створене комунальне підприємство? Цього не зрозуміло. В адміністрації торговельного центру в рішенні мерії побачили спробу легалізації рейдерського захоплення ринку. Місто переведе землі Барабашова в комунальну власність і таким чином фактично контролюватиме ринок. Создання очередного комунального підприємства городськими властями Харкова направлено на легалізацію рейдерського захвату центру торговлі Барабашова. Отмічу, що у нас нет земельних проблем. Концерн АВКК оплачує всі платежі в бюджет і налоги за землю в повному об'ємі. Торговий центр Барабашова працює більше 20 років. Це тисячі підприємців і їх сімей, які мають можливість працювати і забезпечувати свої сім'ї. Самі ж підприємці вже стомилися від провокацій з боку так званих ініціативних груп, яких підтримують люди зі зброєю. Остановіть, будь ласка, цей безпреділ, який зараз існує на торговому центрі Барабашова. З проханням захистити їх підприємці написали звернення до поліції, зібрали 2000 підписів. Сьогодні звернення передали в поліцейське управління. Ми від лиця підприємців ринку Барабашова хочемо передати начальнику МВД Харківської області петицію від підприємців з просьбою освободити ринок від рейдерських захватів і мародерства. Візьміть, будь ласка. Я, як замначальника слідчого управління, підполковник поліції Шарнін, гарантирую о том, что указанная петиция будет зарегистрирована, рассмотрена руководством Главного управления национальной полиции в Харьковской области, а и, соответственно, будет дан ответ. Поки ж адміністрація ринку сама цілодобово стежить за тим, щоб подібні акції так званих активістів не шкодили безпеці ринку та роботі інших підприємців. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер Харків». І до іншої резонансної події. У справі Катерини Гандзюк з'явився новий учасник. Мова про Ігоря Павловського, якого активісти називають одним із організаторів вбивства. Утім, судове засідання не відбулося. Чому? Дивіться далі. Ігор Павловський. На Херсонщині він працював помічником нардепа Миколи Паламарчука та, за інформацією активістів, був посередником між виконавцями і замовниками нападу на Катерину Гандзюк. Рік тому злочинці облили активістку сірчаною кислотою. За кілька місяців внаслідок опіків вона померла. Спершу Павловському інкримінували співучасть в організації вбивства Катерини, та згодом прокуратура змінила статтю на м'якшу – приховування тяжкого злочину. Вона передбачає покарання від 3 місяців до 3 років позбавлення волі. У Генпрокуратурі пояснили це, зокрема, тим, що уклали з підсудним угоду. Павловський співпрацював зі слідством, дав визнавальні і викривальні показання. Визнавальні стосовно себе і викривальні стосовно інших учасників зазначеного злочину. Утім, батько Катерини та його адвокат нарікають. Прокуратура не узгодила з ними зміст цієї домовленості, хоча, мовляв, мала це зробити. Більш того, батька загиблої досі не визнано потерпілим у справі, хоча таку заяву він подавав. Це порушення наших прав. Просимо ознайомити нас з матеріалами справи і не затверджувати без цього угоду і без нашої згоди. Текст угоди сьогодні так і не оприлюднили. Засідання не відбулося. Уже вдруге не з'явився обвинувачений. Суддя переніс розгляд справи на 3 жовтня. Батько Катерини Гандзюк вважає, про це затягують навмисно. Це йде до того часу, поки, грубо кажучи, це всім не надоїсть. Перестають приходити журналісти, перестають приходити активісти. І в кінці кінців відбувається таке таємне засідання, де все вирішується. І, безумовно, це йде з мовчатної згоди прокуратури. Друзі Катерини вважають замовниками нападу на неї колишніх і теперішніх керівників Херсонщини. Активістка, мовляв, заважала їм, викривала посадовців у розкраданні місцевих лісів. Підозру наразі оголосили голові облради Владиславу Мангеру. Ще одного підозрюваного Олексія Левіна подали в міжнародний розшук. 5 виконавців нападу ще у червні отримали судові вироки, також після угоди зі слідством. Їх відправили за грати на різні терміни – від 3 до 6,5 років. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Трагедія у Запорізькій області. Дівчача вечірка закінчилася реанімацією. 17-річні місцеві жительці прострелили голову. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Рідні постраждалої дівчини біля відділення реанімації обласної дитячої лікарні чергують відночі. Ледве стримуючи сльози, чекають на вердикт лікарів. Щойно ті виходять у коридор, заспокоюють. Шестигодинна операція пройшла успішно. Знаходитися в відділенні інтенсивної терапії до стабілізації всіх вітальних функцій. Состояння стабільне, тяжке. Угрози для життя немає, для здоров'я угрози, ну, зробимо так, щоб теж не було. Поки существує. До 17-річної Поліни пускають лише рідних. Мати каже, у доньки вогнепальне поранення у голову. Її глаз удалили, нос був роздроблен, сложили, не знаю, і розорвана щека була. Це те, що я бачила. Жінка каже, напередодні донька пішла гуляти до подружки, та звичайні дівочі вечорниці закінчили стріляниною. Ну, со слов вже там, ну, слышала, що говорили, що подруга достала, в которой они были дома, достала ружьё, і случайно оно выстрелило. У поліції кажуть, четверо дівчат віком від 15 до 17 років того вечора відпочивали в однієї з подруг. В якусь мить донька власника будинку дістала батькову рушницю та стала хизувати з нею. Чи був постріл випадковим, з'ясують слідчі. У селі ж кажуть, дівчата давно товаришували. Ми самі сьогодні хочуть бути. Хороша дівчина. Постраждала Поліна кілька місяців проведе у лікарні. В поліції ж уже відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Необережне поводження зі зброєю та злісне невиконання батьками своїх обов'язків. Рушницю вилучено. Співробітники поліції на даний час перевіряють легальність та умови зберігання зброї. Наразі, наголошують у поліції, і власнику рушниці, і його дочці, яка поцілила в подругу, може загрожувати до 5 років за ґратами. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область. Анонімні погрози саксонському міністрові у справах інтеграції Петрі Кьопінг погрожують убивством. На кого падає підозра, розповість Тетяна Логунова. Листи з погрозами надійшов на електронну пошту Петрі Кьопінг. Його змісту ні сама політика, ні представники поліції не розголошують. Утім, відомо, що міністрові у справах інтеграції Саксонії погрожували вбивством. Відтепер Петру Кьопінг цілодобово охоронятиме поліція, а слідчі шукатимуть відправника листа. Не відкидають, що погрози пов'язані з політичною позицією Кьопінг. Міністр, яка претендує на посаду лідера соціал-демократичної партії, не раз закликала жорстко боротися з проявами правого екстремізму. Погрози на адресу політиків у Німеччині сприймають украй серйозно, особливо останнім часом, після гучного вбивства Вальтера Любке. Впливового регіонального політика застрелили у червні на терасі власного будинку у передмісті Каселя. За підозрою у вбивстві заарештували члена одного з ультраправих угруповань, який багато років перебував під наглядом спецслужб. Штефан Ернст у вбивстві зізнався. Розповів, що задумав його кілька років тому. Правому екстремістові не сподобалися висловлювання Любки щодо біженців. Свого часу політик заявив, що невдоволені прийомом мігрантів німці можуть виїхати з країни. Підозрюваний зізнався, що спланував і скоїв вбивство сам. Але ми однаково перевіримо, чи не було в нього помічників і спільників. Після вбивства Вальтера Любки в Німеччині знову заговорили про загрозу правого екстремізму. У соцмережах навіть знайшли чорні списки з іменами політиків і громадських діячів, яких ультраправі оголосили ворогами. За даними спецслужб, у Німеччині наразі понад 20 тисяч ультраправих, і половина з них готові до насилля. Особливо сильна і згуртована права сцена на сході Німеччини. Рік тому уся країна спостерігала за масовими заворушеннями в Хемніці. Праві, до яких приєдналися хулігани, футбольні фанати і місцеві, кілька днів протестували в центрі міста. Акції розпочалися після вбивства тамтешнього жителя, у якому звинуватили двох біженців із Сирії та Іраку. Один утік, а сирійцю сьогодні суд виніс вирок – 9,5 років ув'язнення. Утім, правих екстремістів в Україні це навряд чи заспокоїть. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині сьогодні перебуває прем'єр-міністр Великої Британії. Це перша закордонна поїздка Бориса Джонсона на новому посту. Чому вибір упав саме на Берлін і чим цей візит важливий для Києва, розкаже Світлана Чернецька.
Обід у Єлисейському палаці із президентом Франції. Борис Джонсон уперше у Європі у ролі прем'єр-міністра Британії. Головна його мета – переконати європейських лідерів переглянути угоду з Брекзиту і піти на значні поступки. Прем'єра чекав доволі теплий прийом і багато гарних слів про тісні стосунки Британії і Франції. Утім, щодо Брекзиту, Еммануель Макрон непохитний. Я хочу бути дуже чітким, ми не будемо переглядати чинну угоду з Брекзиту. Зовсім ні. Якщо є певні речі у рамках домовленостей, які можна підкоригувати, і вони не суперечитимуть нашим цілям, ми спробуємо їх виявити у наступні місяці. Ці слова трохи збили запал британського прем'єра. До Парижа Джонсон приїхав натхнений успішними перемовинами у Берліні. Ангела Меркель влаштувала йому розкішний прийом з червоною доріжкою та усіма почестями. Ультиматумів щодо Брекзиту канцлерка Меркель Джонсону не ставила, тож він сподівається, що ЄС буде більш поступливим. Не обійшли увагою лідери і ще одне важливе міжнародне питання – можливе повернення Росії до Великої сімки. Зараз помітне деяке зрушення стосовно імплементації Мінських угод. І якби ми дійсно досягли у цьому прогресу, ситуація склалася б інакше. Але з огляду на нинішній стан справ, немає підстав говорити, що аргументи щодо 2014 року більше не актуальні. У Лондона тим часом ще більше причин ігнорувати Москву. Борис Джонсон поміж візитами до Берліна та Парижа навіть встиг поговорити із українським президентом на цю тему. Запевнив, позиція Лондона залишається незмінною. Зважаючи на події у Солсбері, на використання хімічної зброї на британській землі, на війну в Україні, на російські провокації в багатьох інших місцях, мушу зазначити, я абсолютно згоден з канцлеркою Меркель у тому, що немає підстав повертати Росію до G7. Пропозиція щодо повернення Росії до групи країн з найбільш розвиненими економіками пролунала від Дональда Трампа. Американський телеканал CNN повідомив, що президенти США і Франції у телефонній розмові домовилися, що Росія має стати учасницею саміту країн G7 наступного року. Втім, публічна позиція Еммануеля Макрона зовсім інша. Він каже, що запрошення Росії повернутися буде проявом слабкості G7 та стратегічною помилкою. І це одне із питань, у якому усі три лідера – і Макрон, і Меркель, і Джонсон – цілковито солідарні. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». А от на Харківщині із візитом перебуває співголова Українсько-Ізраїльської комісії з питань торгівлі, міністр у справах Єрусалима Заєв Елькін. На зустрічі з керівництвом області сторони обговорили розширення економічної співпраці у галузі IT-технології, сільського господарства, освіти та медицини. Харьков является одним из лидеров в IT-сфере, и для этого у нас есть, для того, чтобы увеличить сотрудничество, у нас есть все возможности. У нас более 25 тысяч сотрудников в IT-сфере. Мы являемся одними из лидеров по аутсорсингу, и, безусловно, те возможности, которые есть у Израиля, как высокотехнологичного государства, мы не можем не использовать. В том числе это привнесет экономический рост и активизацию взаимоотношений в экономике на территории Харьковской области. Харьков сегодня один из ведущих городов в Украине в области специалистов по IT-технологиям, деятельности в области IT-технологий. Поэтому, несомненно, одно из самых главных площадок вот этого сотрудничества в IT и уже сегодня, и с расчетом на будущее, несомненно, является Харьков и Харьковский регион. Это одно направление сотрудничества. Был подписан договор в области сотрудничества, в области сельского хозяйства. Я вообще верю в то, что сотрудничество, оно очень зависит именно от умения наладить его на уровне региональном, и поэтому был рад приехать сюда, встретиться с госпожой губернатором. Особливий день незалежності. У центрі столиці готуються до незвичного святкування. На репетиції зараз Богдан Вербицький, він з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаю, як там атмосфера? Наталю, вітаю. Ну, попри те, що День Незалежності тільки у суботу, тут
Уже панує святкова атмосфера. На Майдані біля Стели Незалежності встановлюють сцену та інші конструкції. Святкуватимуть, щоправда, не так, як торік. Зокрема, замість військового параду з важкою технікою, організатори планують провести марш гідності. У ньому візьмуть участі як військовики, так і учасники бойових дій на Донбасі. Репетицію розпочали близько 20:00. Подивитися на майбутнє дійсно зійшлися сотні киян. Визначати це потрібно 100%. Да. Цю подію. Ну, не знаю, без танків, там, але військові повинні бути. Там, представники різних видів, радіовійськи та інші, так сказати, ті, хто брали участь в АТО. Важливо згадати загиблих, важливо згадати, як ми йшли до цього. І я вважаю, що це потрібно от саме в такому форматі, як ми зараз бачимо. Без військової. Більше про святкові заходи нам розповіли самі організатори. Кажуть, цьогорічнє відзначення Дня Незалежності буде по-справжньому особливим. Люди – це те, чим ми гордимося. Вами ми гордимося. Ми гордимося тими людьми, які щось зробили для країни. Воєнні, як воєнні. Медики, як медики. Музиканти, як музиканти. У заході візьмуть участь багато відомих українських музикантів. Зокрема, про свою участь вже заявила співачка Онука. Зробила вона це напередодні через соціальні мережі. Виступить на сцені й Тіна Кароль. Взагалі репетицію ще одну планують провести вже завтра. Ну а кінцевий результат кожен з нас може оцінити на День Незалежності 24 серпня. Наталко, тобі слово. Дякую, Богдане. Я нагадаю, атмосферою з центру столиці з нами поділився Богдан Вербицький. Євробляхи поза законом. Від сьогодні в Україні набули чинності штрафи за нерозмитнене авто. Скільки доведеться заплатити і як може вплинути на цю проблему новий парламент? З'ясовувала Ірина Розова. Дорогі євробляхи, від сьогодні в Україні набули чинності штрафи за нерозмитнені авто. Запізнився із реєстрацією на 30 діб, заплати 85 тисяч гривень. На день більше – 170 тисяч. Власники авто на євро-номерах не в захваті. За статистикою, нелегальних машин в Україні залишилося близько мільйона. У поліції наголошують, порушників закону не жалітимуть. Вже було багато відтермінувань, насправді, за весь той період, поки можна було розмитнити транспортні засоби, всі, хто мали бажання, всі, хто хотіли, вже це зробили. Незареєстровані автомобілі – загроза безпеці руху, пояснюють у МВС. От відбувається ДТП, практичний приклад. Вийшов, подивився, збитки великі. Ключі кинув, автомобіль кинув, пішов. Тобто ідентифікувати дуже важко, враховуючи, що за митним законодавством власником автомобіля на митній території України є той, хто сюди заїхав на митну територію. У власників євроблях, які досі не розмитнили свої машини, позиція інша. Кажуть, тарифи надто високі, просять знизити. Приємлимий закон для граждан, які володіють такими автомобілями, відповідно, щоб вони могли дозволити собі цю не эту роскошь, а просто средство передвижения. Потому что для кого-то это очень важно. Олексій розмитнив свою машину ще в січні. За стареньку Мазду заплатив 2000 доларів. Переконаний, це дуже дорого. У Європі тарифи у рази нижчі. Машина обошлась 700 доларів, растаможка 2000. Растаможка обошлась в 3 рази дорожче, ніж стоїмость автомобіля. В європейських странах растаможка автомобіля в середньому стоїть від 300 до 500 євро. Ухвалити новий закон, який знизить ставки, депутатів закликав президент. Володимир Зеленський обіцяє полегшити розмитнення усіх автомобілів. За 3 місяці, ймовірно, до нового року вже буде новий закон, який і зменшить ставки, який і покращить процедуру митного оформлення транспортних засобів. Робоча група буде працювати над зменшенням митної вартості. Разом з цим, конкретного механізму і конкретної формули обрахунку наразі я зараз сказати не можу. Доки закон не приймуть, штрафи знову відтермінують, обіцяють в Офісі президента. За це рішення мають проголосувати вже на першому засіданні парламенту. Утім, до того часу покарання діятимуть. Формально євробляхи від сьогодні поза законом. І поліція має повне право зупиняти порушників. Тож поки що сідати за кермо омріяної автівки юристи не радять. А ще краще рекомендують таки заплатити державі. Адже ставки вже і так істотно знизили. Ірина Розова, Феруза Бегматова, Олег Невідомський, Сергій Килимник та Юрій Романюк. Подробиці телеканал Інтер.
Президентські образи. Сполучені Штати і Данія посварилися через Гренландію. Дональд Трамп попросив продати йому острів. У Копенгагені відмовили. І про те, як жарт переріс у політичну суперечку, розкаже Дмитро Онопченко. Коли газети вперше написали, мовляв, Дональд Трамп хоче купити Гренландію. Багато хто тут у Вашингтоні подумав, що це невдалий жарт. Мовляв, дуже скоро в президентському твіттері буде спростування. Трамп напише, це фейк-ньюс. Преса знову все переплутала. Втім, реальність виявилася куди більш вражаючою, ніж всі фантазії журналістів. Виявилося, територію, що належить Данії, президент і справді хоче купити. Не для себе, для Америки. Відома і ціна – 600 мільйонів доларів на рік. Безстроково, тобто передбачалося, що цей контракт навічно. І байдуже, що зараз йдеться про територію в 2 мільйони квадратних кілометрів. Як-не-як найбільший острів на планеті. Трамп тут діяв як бізнесмен, який за своє життя купив багато земельних ділянок. І дуже образився, коли данці сказали «ні». Заява прем'єр-міністра Данії, мовляв, це абсурдна ідея, була злісною і недоречною. Їм потрібно було просто сказати, не хочемо цього робити або не хочемо це обговорювати. Але не можна говорити, що це абсурдна ідея, тому що вона розмовляє не зі мною, а зі Сполученими Штатами Америки, а із США не можна так розмовляти. У підсумку Трамп свій візит до Данії скасував. І з прем'єр-міністром, яка йому начебто нагрубила, взагалі знатися більше не хоче. Особливо після того, як чиновниця не погодилася, що їй слід було вибирати слова. Я не збираюся вступати в словесну війну, навіть з президентом США. Гренландія не продається, і я повністю це підтримую. Цікаво, що угода, яка обернулася повним провалом з точки зору політики, як бізнес-проєкт, виглядала в цілому непогано. Справа в тому, що Гренландія – територія дотаційна. Данія щороку витрачає на її утримання до 4 мільярдів крон. Тобто гроші, які пропонують американці, з надлишком перекрили би всі ці витрати. Більше того, у Вашингтоні готові були заплатити авансом за багато років вперед. Втім, в команді Трампа не подумали, що сама ідея продажу територій дуже образить данців. І тепер відносини між країнами не просто прохолодні, в них виник лід, такий, як в Гренландії, що і стала каменем спотикання. А Дональду Трампу довелося заспокоювати націю, запевнивши, цим його плани обмежуються, і ніяких інших територій він поки купувати не планує. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ні фейс-контролю. Європа хоче обмежити використання технологій із розпізнавання облич. А вони зараз буквально скрізь. У громадських місцях, держустановах, школах і просто на вулиці. Чому ЄС проти? Пояснить Олена Зоріна. Великий брат завжди стежить за тобою. До цього європейці вже звикли. Камери на вулицях буквально всюди. На перехрестях, у торгівельних центрах чи в офісах. А от щоб ще обличчя ідентифікували, ото вже зайве. Єврокомісія вирішила врегулювати це питання, бо загальних правил, як з'ясувалося, просто не існує. Тут розробляють вимоги до використання технологій із розпізнавання обличчя отриманих даних. Про існування цього документа, який Брюссель поки що тримає у таємниці, пише видання Financial Times. Раніше про етичні аспекти використання штучного інтелекту говорила і новообрана глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Хто, коли і для чого бере ваші дані, громадяни мають знати. Це основна мета законодавчих пропозицій. Адже технології розпізнавання обличчя дозволяють не лише відстежити місце перебування людини, а й вести за нею регулярне спостереження. А це вже приватне життя порушує. Про цю історію у Брюсселі активно заговорили після нещодавнього скандалу на одному з лондонських вокзалів «Кінгс Крос», де використовували живу систему сканування обличчя. І такі випадки трапляються дедалі частіше. От, приміром, у Швеції в одній зі шкіл так відстежували відвідуваність учнів. Збір таких біометричних даних у Європі, звісно, заборонений. Однак ще жодну компанію, заклад чи установу за це не оштрафували. Звісно, технології активно використовують як приватні компанії, так і органи безпеки чи правоохоронці. Та у разі законодавчого врегулювання з новими вимогами їм теж доведеться рахуватися. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Спекотне літо археологів. На Кіровоградщині проводять масштабні розкопки. Деяким знахідкам більше 2000 років. На які унікальні артефакти натрапили вчені, розкажуть мої колеги.
Мельгунівський курган, або як його ще називають, лита могила, розташований неподалік села Топило, що на Кіровоградщині. Цьогоріч науковці з Інституту археології тут розгорнули масштабні розкопки. Вже дісталися до 6-метрової глибини, знайшли поховання 4-го сторіччя до нашої ери. В одному куті ми бачимо нішу, яка, напевно, була використана для зберігання господарських речей, які були потрібні померлому у потойбічному світі. А от у північній стінці ми бачимо грабіжницький хід. Була камера пограбована ще в 19 сторіччі, то про це свідчать знахідки гончарного посуду цього часу. Курган досліджували вже 4 рази. Більшість знахідок тепер серед експонатів відомих музеїв світу. Проте лита могила знову вражає археологів. Вже знайшли елементи зброї, меблів, посуд і навіть унікальну прикрасу зі сплаву золота і срібла. Ну, оскільки йому 27 століть, то воно так давно лежало, вже і ніхто його не чіпав, що срібло вигнало на поверхню, і, власне, реставратори, ось жовте проглядується. Геометричний орнамент – це ще час до появи таких ось зображень там тварин або рослинного орнаменту, який пізніше там потім в Європі, в Латині вже розвивається. Після розкопок обласні чиновники вирішили тут зробити меморіальний комплекс. Встановлять на кургані кам'яну бабу, яку тут же знайшли. А ось на цей курган натрапили шляховики під час ремонту траси Н-14 біля села Златопілля. Серед знайденого 7 скелетів індоєвропейців, кам'яні баби та глиняний посуд. Археологи кажуть, вік знахідок може сягати 4000 років. Курган як колективний такий могильник, він функціонував близько 1000 років. Ну, а потім змінилась культура, змінилась людність, змінився обряд поховання, тобто вже ховали так, як ми звикли, то якби курган вже набув рис об'єкта культурної спадщини. Усі знайдені тут артефакти спочатку ретельно дослідять, а потім передадуть в обласний краєзнавчий музей. Проте на місці другого кургану все одно покладуть асфальт. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Що вчені знайшли на затонулому Титаніку? Хто із голівудських зірок готується стати батьком? І як по аналізу крові тепер визначатимуть тривалість життя? Про це та не тільки у нашому огляді. Наука життя. Німецькі вчені розробили аналіз крові, за яким можна визначити, чи помре людина в наступне десятиліття. Досі такий прогноз можна було робити лише на рік. Дослідження тривало 16 років. У ньому взяли участь 44 тисячі людей різного віку. Науковцям вдалося визначити 14 біомаркерів у крові, які найбільше впливають на шанси довгого й здорового життя. Серед них – індикатори стану імунітету, рівня глюкози та наявності запалень. У майбутньому такі аналізи допоможуть контролювати лікування пацієнта. Квентін Тарантіно уперше стане батьком. Про це 56-річний голівудський режисер та його дружина Даніела повідомили виданню People. Подружжя познайомилися 2009-го під час промотури «Безславних виродків», але побралися лише торік. До цього Тарантіно стверджував, що робота забирає увесь його час. А от нещодавно, презентуючи свій 9-й фільм «Одного разу в Голівуді», заявив, зніме ще одну стрічку, а вже відтак зосередиться на родині. Знову в «Матрицю». У Сполучених Штатах обіцяють випустити 4-ту частину культової кінокартини. До своїх ролей повернуться зірки оригінальної трилогії «Матриці». Кіану Рівз знову примірює шкіряний плащ Нео, а Керріан Мосс стане Трініті. Чи з'явиться у фільмі Лоуренс Фішберн «Морфіус» – ще невідомо. Режисерами стрічки стануть колишні брати, а тепер сестри Вачовські. Зйомки обіцяють розпочати 2020 року. Нове життя «Титаніка». Дослідники показали, який вигляд має легендарний корабель через 107 років після катастрофи. Команда, що працює над документальним фільмом про загибель гігантського судна, оприлюднила відео, зняте глибоководною камерою високої якості. У ролику видно, на що «Титанік» перетворили сильні океанські течі, сольова корозія та бактерії. Найбільший на той час пасажирський лайнер світу потонув в Атлантичному океані 1912 року. Під час свого першого рейсу на його облавку були 2208 пасажирів. Понад 1500 людей загинули.
На ЕВРС без одноразового пластику. Таке обмеження Непал запроваджує для охочих підкорити найвищу вершину планети для збереження її чистоти. Правило набуде чинності з 2020 року і діятиме для пластикових виробів завтовшки менше як 30 мікронів. Пластикові стаканчики, тарілки, посуд, пляшки, пакети. Під час генерального прибирання схилів Евересту цієї весни зібрали 11 тонн сміття. Добрий папа римський. Понтифік знову викликав захоплення вірян, дозволивши дівчинці з відхиленнями у розвитку гратися на сцені під час великої авдієнції у Ватикані. Дитина вислизнула від мами і взялася ходити перед понтифіком. Стрибала, колінкувала і час від часу голосно плескала в долоні. Франциск подав сигнал охороні, щоб дитину не чіпали. Згодом маля повернулася до матері, яка намагалася утримати її на місці, але потім знов побігла на сцену. Під оплески присутніх. Свято в Медельїні. У зоопарку там народилося дитинча рідкісної мавпи ревуна. Ці тваринки, що споконвіку населяли місцеві ліси, через браконьєрство опинилися на межі зникнення. А вирощування їх у неволі – справа купітка. Тож для працівників звіринцю поповнення мавп'ячої родини – значуща подія. Новонароджена маля, за їхніми словами, здорове, грайливе, швидко росте і добре набирає вагу. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.